перша частина відповіді. Все, що мав зробити уряд в частині, ну, скажімо, запровадження ринку газу і ринку енергоносіїв, уряд зробив. Ми запровадили ПСО, тобто це соціальне відповідальне, покладний соціальний обов'язок. Більше того, провели аукціон, і НАК «Нафтогаз», одне з підприємств НАК «Нафтогазу» на цьому аукціоні вийшло, і на 3 роки виграло аукціон з нульовою рентабельністю. Тобто 0% буде націнка, а це єдине, що лишалось регульованим державою от, ну, до 1 серпня. З 1 серпня ціна газу для населення, зокрема, знаходиться в риночних умовах. Наше побоювання було, що перехід на ось цей там покладений соціальний обов'язок спричинить зловживання власне в розмірі ось цієї націнки тими, хто буде приймати участь. Але на сьогоднішній день ми розуміємо, що «Нафтогаз» готовий виконувати цей соціальний обов'язок з нульовою націнкою на протязі наступних 3 років. Тобто ціна буде ринкова без націнки постачальника для населення. Стосовно комунальних послуг, тут тариф регулюється НКРКП як регулятором. Звісно, вони мають зараз реалізувати також всі свої повноваження і переглянути тарифи комунальних підприємств в частині приведення їх до ринкових цін. Тобто, вважаючи, що прийнята ось ця, ну, процедура ПСО, на сьогоднішній день комунальні тарифи мають враховувати ринкову ціну газу в складовій собівартості. Але це питання до місцевих органів самоврядування і до НКРКП. Воно поза повноваженням уряду.